Вот же сегодня мы в рамках курсу веб-розробника розглядаємо налаштування системи керування контентом WordPress. Попереднього разу ми встановили локальний веб-сервер. Ось я відкрив панель його керування. Встановили на нього WordPress. Слід зазначити, що я можу повторюсь. WordPress – це найпопулярніше в світі безкоштовне середовище розробника з відкритим кодом для створення сайтів і подальшого забезпечення їх роботи. Відкритий вихідний код ВШК дозволяє підключити до розвитку проєкту так званий колективний разум, що забезпечує йому активний стабільний розвиток. Будь-який програміст, досвідчений чи при бажанні та вмінні, може взяти участь в цьому процесі. Отже, спочатку WordPress замислювався як програма, в якій може розібратись будь-який непідготовлений користувач. Такою вона залишається і зараз. На базі даної системи можна створювати лендинги, корпоративні сайти, інтернет-магазини, професійне портфоліо та багато іншого. Сьогодні ми з вами спочатку розглянемо налаштування системи управління контентом. А ми спочатку вмикнемо наші веб-сервера та базу даних для того, щоб ми змогли попрацювати. Та у нас є налаштований віртуальний хост. Якщо не помиляюсь, це було mtudp.com. Ось. Так виглядає система для звичайного користувача, а ми з вами зайдемо до налаштувань адміністративного центру, але я вже не пам'ятаю, які ми використовували облікові дані. Одну хвилинку. А я подивився попереднє відео і користувач, це у нас був користувач, а пароль у нас були 3 одиниці, якщо я не помиляюсь. Ну, а вже ж ви ні в коєму разі не будете такі слабкі паролі та ім'я користувача використовувати. Ми зайшли до адміністративної панелі або панель налаштування системи керування контентом. Ми зайдемо до головної сторінки спочатку, щоб подивитися, що у нас тут існує. Ну, ми відхилимо рекламне повідомлення від команди розробників для того, щоб воно не заважало нам. У нас є новосна стрічка від розробників, які демонструють останні події. Є блок, який містить нещодавно доданий контент до нашого сайту. Є блок, який містить статистику з коментарів, якщо у вас сайт в інтернеті, там є якісь користувачі, які там щось розробляють та таке інше. Є стан здоров'я сайта, блок, який містить звіти щодо сервісів, на підставі котрих працює сама система керування. Ми з вами спочатку подивимось загальне налаштування для того, щоб налаштувати властивості. В загальних налаштуваннях ви надаєте назву сайта. Назва сайта у нас відображається у ярличку «Навчальна система керування сайтом». Тобто те, що ми тут надамо, буде відображатись у ярличку під час завантаження початкової сторінки. Ключові слова або ключова фраза.
Скоріш за все, це мається на увазі Metatag Description, а це мається на увазі Title. Ну, два теги, з якими ми з вами вже знайомі. І для того, щоб налаштовувати, ми можемо тут надавати, що це система для навчання під час виконання наших із веб-розробки. Ось, надали. Система навчання під час виконання тралі-валь-тралі-валь. Далі у нас з вами є адреса базового сайту та загального сайту. Вони у нас зараз збігаються, тому що не відрізняється встановлений елемент цей від загального змісту нашого сайту. Далі адміністративний імейл. Адміністративний імейл, він може відображатись для того, щоб користувачі вашим сайтом мали змогу з вами зв'язуватись, це по-перше, а також на адміністративну емейл-адресу буде надсилатись в автоматичному режимі системна інформація від нашого сайту. Тобто звіти, якісь збої та таке інше, тобто усе це буде в автоматичному режимі, або щодня, або звіти за тиждень можуть надаватись. Тому, якщо ви не бажаєте засмічувати свій базовий імейл-адрес системною інформацією, ви можете створити якусь електронну почту суто для того, щоб туди приходила технічна інформація, щоб вона нам з вами не заважала. Ну, або ні. Далі, якщо у нас з вами на підставі цієї системи буде працювати або соцмережа, або електронний якийсь комерційний проєкт. Отже, якщо наш веб-проєкт включає в себе можливість створення користувачів та користування їх, роль користувача – це учасник, адміністратор, редактор, ну, частіше за все це учасник. Мова сайта. Ну, ми з вами знаємо, що WordPress було перекладено на безліч світових мов. Ми використовуємо українську мову. Часовий пояс. Якщо існує наш місце, там наш часовий пояс, можливо це вказати. Тип відображення дати. Як ми звикли це бачити? Спочатку рік чи з кінця рік, що перший місяць або день використовується. Формат часу 24 години або якийсь інакший користувальницький та таке інше. День, з якого починається наш тиждень. Ми тут додали ключову фразу та зберігаємо зміни. Так, зберегли. Далі. Налаштування, написання. Поштовий сервіс. Категорії, стандарти. Паролі для користування поштовим сервісом, якщо передбачається якась масова розсилка нашим сайтом, якоїсь інформації для користувачів, це можна задіяти. Ну, в нашому випадку це буде поштовий сервіс, частіше за все налаштовується ось таким чином. А, пробачте. Порт такий-то, ім'я користувача, ну, мабуть, таке саме, як і вашого поштового ящика. Тобто потрібно налаштувати на системи нашої поштову скриньку, через котру буде працювати відсилка через сайт. Ну, якщо це взагалі буде потрібно.
Яким чином буде відображатись у нашому блогі та кількість наших матеріалів? Кількість матеріалів на сторінки, кількість новин на сторінки, RSS-новини, які можливо розповсюджувати на інші сайти, якісь новосні та таке інше. І тут же ви можете в цих читаннях налаштовувати, як буде виглядати перша сторінка нашого сайту. За умовченням, перша сторінка нашого сайту містить матеріали, які ми туди розповсюджуємо. Але інколи нам з вами потрібно, щоб наша перша сторінка відрізнялась від інших сторінок, і ми можемо створити статичну якусь сторінку, задати їй якийсь приємний дизайн, надати туди якісь відеоролики, які презентують вашу діяльність. А в такому разі ми з вами беремо статичну сторінку, беремо назву цієї сторінки і будемо її використовувати в якості початкової під час завантаження нашого сайту. Отже, це те налаштування, про яке нам потрібно знати. Далі, налаштування коментарів, чи взагалі та як їх використовувати, та можливо автоматично закривати коментарі до ваших матеріалів через кількість днів. Ну або ви можете окремо під час створення нового матеріалу дозволяти або вилучати можливість коментарувати цей матеріал. Розмір для медіа-документів. Тут мається на увазі графічне зображення, як будуть відображатись мініатюри та повні розміри цих зображень. Постійне посилання. Що мається на увазі? Мається на увазі, що за умовченням кожна наша сторінка може мати ось таке посилання або посилання розширене, коли у нас міститься і дата, і таке інше. Саме в такому вигляді у нас зараз, як ви бачите, виглядають ці посилання. Якщо ми спробуємо змінити на простий варіант, ну, з точки зору того, що у нас зменшиться ось таким чином URL наш, ну це дуже гарно з точки зору, що ми можемо містити більш скорочений варіант. Варіант замість ось такого, але щоб зберігав, ну, якусь назву, мабуть, ось такий, можливо, теж використовувати, я його зберігу, і ми зараз теж подивимось, як це буде виглядати. Ось таким чином. Ну, тобто, це щось на кшталт зрозумілого для людини вигляду наших елементів. Ну, під час користування, можливо, такий варіант може бути посилання на наші матеріали більш цікавим. Взагалі ви можете розробляти якусь свою власну структуру цих посилань і тут використовувати відповідне. Ось тут є блоки, які містять базові оператори, які можливо використовувати. Тому у нас дійсно дуже гнучка з технічної точки зору система, яка розробляє ці посилання. Далі налаштування конфіденційності, чи ми будемо використовувати цю сторінку. Тут можливо надати свій власний матеріал, є політики конфіденційності та таке інше. Отже, це ми передивились базове налаштування з технічної точки зору. Я перейду до базової сторінки. Є
пункт оновлень, який шукає оновлення. Якщо ці оновлення є, взагалі тут цей пункт буде таким красним елементом позначено. Ми зможемо це побачити. Я зараз подивлюсь, в мене в інтернеті колись був сайт на WordPress, якщо він зараз в мене працює, а я спробую вам його відкрити. Так, він в мене працює, але чомусь я не пам'ятаю до нього пароля. Це дуже дивно. Так, я нібито збив пароль. Ми з вами можемо побачити, що ось тут є сторінка оновлень. Коли є оновлення, ось таким чином вони позначаються. Ми можемо відповідні елементи нашого сайту оновити. Це може бути теми та таке інше. Отже, ми з вами рухаємось далі. Що у нас існує тут? З чим ми будемо працювати? Далі ми повинні з вами будемо попрацювати з налаштуваннями дизайну. Річ у тому, що система використовує шаблонну систему побудови дизайну. Дизайн або тема, або шаблон. І тут у нас з вами є пункт вигляду і пункт тем. І за умовченням у нас встановлено три теми. Ми їх могли обрати, якщо сервісом встановлено, ну або вони за умовченням у нас встановлюються. Дизайн – це набір службових файлів, які перебудовують дизайн сайту, постійно змінюючи його зовнішній вигляд. Найчастіше шаблони розробляються професійними дизайнерами. Теми для WordPress досить різноманітні. В залежності від уподобань і специфіки сайту можна обирати тему з кількома колонками, з фіксованими або гумовими розмірами, світлих або темних тонах з різними відтінками кольорів і таке далі. А перед встановленням і активацією нової теми нам потрібно опублікувати кілька записів і сторінок для об'єктивної оцінки теми, чи підійде вона для нашого сайту. Ну, як ми бачимо, за умовченням вбудовано декілька варіантів. Для того, щоб активувати іншу тему, необхідно натиснути на пункт меню активації на кожну з цих тем. Для того, щоб взагалі, якщо наші шаблони не підходять для концепції сайту, ми можемо встановлювати нові теми. Для цього ми натискаємо на кнопочку додавання нових тем. На сторінки за допомогою системи пошуку тем за ключовими словами можна вибрати необхідно з оформлені функціональними можливостями. Кожну тему перед встановленням можна переглянути, натиснувши на відповідну кнопку, або перейти на сайт розробника конкретної теми, прочитати повний опис і можливості конкретного шаблону оформлення. Одна з основних причин, за яким багато хто використовує WordPress, полягає в тому, що платформа дає доступ до тисячі красивих шаблонів під різноманітні типи сайтів. Наприклад, якщо ви плануєте створити нишевий сайт, скажімо, для сайту будівельної фірми або салону краси, то ви можете швидко і легко знайти потрібний вам шаблон. Наприклад, такий шаблон, як SimFrost. Ось у такому зеленому вигляді. Або ми можемо спробувати теми, які містять якісь помаранчеві
варіанти за кольорами. Ми можемо шукати ці теми для того, щоб побачити, як вони виглядають. Ну, наприклад, тема Кубера. А перед тим, як з нею працювати, ми можемо її переглянути, як буде виглядати наш сайт з наповненням, як буде виглядати сторінки нашого сайту, які використовуються у нас шрифти та таке інше. Чи буде наш сайт адаптивним під час використання цієї теми? Спробуємо це змінити. У нас є адаптивне меню, яке у нас з вами працює. Сайт виглядає належним чином, тобто на мобільних пристроях ми його можемо використовувати. Ще що ми можемо бачити? Наприклад, якісь класичні варіанти тем. У класичних варіантах ви можете обирати безліч шаблонів розташування елементів. Ну, ви бачите, що, ну, наприклад, освітня платформа у нас з вами. Подивимось, як це може виглядати. У нас є слайдер. У нас є якісь блоки на першій частці, ну і далі матеріали. Ну, тобто, якщо вас влаштовує такий вигляд, подивимось, як в адаптованому варіанті це буде працювати. Меню. Додаткове підменю, ну, тобто все це у нас тут працює. Блоки і таке інше. Тобто нам над цим замислюватись вже не буде ніякого сенсу. Дизайнери для нас вже розробили цікаві варіанти, безліч блоків. У вас може виникнути питання, чому ми тут бачимо каркас, а тут бачимо красиве зображення. Річ у тому, що нам потрібно додати ці зображення до цих каркасів для того, щоб вони дійсно набули такого гарного вигляду. Поки ще наш сайт ніяким змістом не наповнений, тому і відображати немає чого. Отже, тому я вам казав, що перед тим, як обирати варіанти, нам потрібно наповнити сайт якимись сторінками, якимось змістом. Ну, наприклад, темні теми. Ну, за кольорами, як орієнтуватись, ви вже, думаю, що розумієте. Світлі теми. Ось такі. Ну, і різні варіанти цих тем. Адаптивний дизайн. Адаптив. І теж безліч варіантів. У нас є класифікатори також. У класифікаторах ми можемо обирати найбільш популярні теми. Як обираються популярні теми, як і у звичайних магазинах, по кількості їх встановлень на веб-сайт. Ви бачите, що це досить прості теми, але їх можливо гарно налаштовувати. Окрім популярності, є теми, які були відтворені відносно нещодавно. Такі варіанти тем зазвичай містять найбільш сучасні та просунуті можливості для налаштувань. Але це не означає, що і старі теми їх не будуть містити. Зазвичай розробники дають оновлень, наповнюючи новим функціоналом і старі теми. Теми, які використовують блочну структуру, зазвичай ця структура є гнучкою, і ми можемо вільно цими блоками якось
коригувати, та таке інше. Ну, давайте із свіженького встановлюємо тему ось таку, натискаємо кнопку встановлення, відбувається завантаження до нашого веб-сервера, ну, якщо б ви були на хостингу, то до вашого віртуального сервера. Ми її активуємо. Ось, вона у нас додалася і є в якості активної. Ми з вами оновлюємо нашу сторінку для того, щоб побачити, як новий дизайн буде виглядати. Таке у нас з вами інколи відбувається. А інколи найсучасніші теми визивають ось такі помилки. Ну, ми не будемо розбиратися, що не так з цією темою. Спробуємо обрати в такому випадку іншу тему та встановити і активувати. Зазвичай такі помилки можуть відбуватися, якщо у нас, навірно, встановлена мова PHP. Так, спробуємо оновити. Ця тема не містить ніяких помилок. Ну, взагалі-то, досвідчені програмисти розробляють теми, які є дуже універсальними, тому, мабуть, не дуже досвідчений програмист розробляв попередню тему. У нас ця тема може містити якийсь стоковий контент. Тобто під час встановлення на нашому хостингі деяка частка робочого простору буде займати матеріалами самої теми. Ми її можемо далі налаштовувати, натискаючи на налаштування загальної теми. Річ у тому, що кожна окрема тема, яку ви встановите, може містити свою унікальну систему налаштувань. Цього лякатися не потрібно. Зазвичай це, ну, дуже зручні налаштування та зрозуміле для звичайних користувачів. Отже, так виглядає початкова сторінка. Що ми можемо налаштовувати передумовлено самою системою? Натискаємо на шаблон і просто тут перелік сторінок. Це системні сторінки, які кожен сайт повинен містити. Сторінка 404. 404 сторінка, вона містить налаштування системи, налаштування сторінки, коли користувачі отримують доступ до неіснуючих сторінок. Тобто ми тут пишемо, що пробачте, сторінки не існує. Оскільки у нас, ну, частіше за все, навіть якщо це українські розробники роблять ще тему для WordPress, для того, щоб вона була універсальна, вони контент наповнення розробляють на англійській мові. Тому нам, навіть якщо ми будемо користуватись нашими вітчизняними розробками, прийдеться це трохи налаштовувати. Ну, просто ми з вами перекладемо. Що у нас тут? Зміст сторінки був переміщен або видален. Ну, тобто ми з вами пояснили. Далі у нас є кнопка «Повернутися» на попередню сторінку. Тобто ось таким чином ми з вами впорядкували блоки, що містяться на цієї сторінці. Ми їх
зберігаємо. Та повертаємось до налаштування інших сторінок. Сторінка, яка містить архів наших елементів, наших сторінок. Ви можете тут, ну тут бачите, взагалі є система пошуку. Да? Тобто пошук ми з вами теж перекладемо. Ну, я думаю, що це і так було зрозуміло. Це популярне. Це у нас категорії. Це у нас архіви. Це у нас теги та таке інше. Тобто ми можемо перекладати ці елементи для себе, додавати інші блоки. Для того, щоб додавати блоки, у нас є перемикання до ось такого режиму. І такий режим містить перелік елементів, які ми можемо додавати. А ці блоки, вони дуже схожі до того, що ми розглядали під час перегляду конструктора сайтів Mobirise. Ось, блоки з рекомендаціями, блоки з постами, блоки текстові, блоки з галереями, якщо у вас якесь портфоліо цифрове є, закликання та дій та таке інше. Ви можете любі ваші сторінки цими блоками облаштовувати за потреб. Повертаємось. І кожну сторінку таким чином ми можемо впорядкувати, налаштувати так, як нам з вами це потрібно. Це шаблони базових сторінок, ключових сторінок, з яких складатиметься дизайн, які передумовлені цим нашим з вами шаблоном. І ви бачите, що ми можемо додаткові якісь сторінки додавати, і шаблон цих сторінок ми можемо використовувати в безліч наших матеріалів, які ми будемо відтворювати. Звичайні частини теми – це футер, хедер та слайдер. Футер – це нижня частина сайту. Що вона буде містити? Це ми можемо відразу тут налаштувати, що ми знаходимося в Дніпрі. Ну, можливо, на нашій мові це Дніпро, Україна, да? І таке інше. І тут розташовувати посилання до соцмереж та таке інше. Повертаючись до загальних налаштувань, у нас з вами є головна частина, хедер. Ну, ви бачите, що тут майже нічого немає в неї. Тобто ми можемо вільно її різноманітнити. І у нас з вами сайдбар, бічна частина. Зараз взагалі нічого тут немає. Можемо перемикатись між структурами, додавати інші структури та таке інше. А це налаштування передумовлене самим шаблоном. Я вже казав, що ці налаштування можуть бути уникальними. А ще сам WordPress містить редактор сайтів. Ну, взагалі-то, навіть якщо цих налаштувань не буде, ми зможемо редагувати наші теми. Вигляд, фон. Що у нас є. Базове зображення. Можемо обрати з медійної бібліотеки, завантажити сюди декілька зображень та розташовувати їх так, як це потрібно. Ідентичність сайту. Обрати логотип, назви та ключові елементи. Тобто тут ви бачите, що налаштування загальне у нас перетікають до налаштувань теми. І ми можемо обрати іконку сайту. Ви бачите, зараз
якості іконки сайту використовується логотип WordPress. Але це може бути логотип вашого підприємства, навчального закладу. Або якщо ваша фірма має, забув, як це має назву, не фірмовий знак, законодавством України є така штука, ой, забув, як вона називається. Ладно, якщо згадаю, потім вам скажу. Рухаючись далі, кольори. Ви можете обирати якісь кольори, використовувати зображення, налаштовувати домашню сторінку, ну, такі ж самі налаштування, які ми бачили до цього. Додати каскадну таблицю стилів для того, щоб змінити цей дизайн. Ну, взагалі ми можемо зайти до редактора HTML, зайти до веб-сервера. Річ у тому, що я вам нагадаю, з технічної точки зору у нас ось тут міститься у текі, яка у нас тека, вже забув, htdocs, ntudp, vp-content, теми. Налаштування теми містить технічні елементи. І тут у нас є стайл CSS, який ви можете змінювати для того, щоб повністю дизайн кожної із тем, яка тут є, ми можемо у ручному режимі редагувати. Як це робиться, ми знаємо з наших курсів веб-розробки, де ми все це вивчали. Але ви можете додатковий стиль додати та перевизначити розміри та вигляд вашого сайту, да, за допомогою цього інструментарію, не поринаючи до структури самої теми з технічної точки зору. Редактор сайта нас знов до цього елемента відсилає, і ми з вами можемо переглянути взагалі налаштування інформації. Ну, тут частіше йдеться про розробника та методи зв'язку з темами та їх підтримкою та таким іншим. Ми з вами подивилися, як виглядає редактор сучасної теми. Ми перемикнемося до однієї із стандартних тем для того, щоб побачити, так, перемикнемося. І активувати потрібно для того, щоб ми з вами побачили, як виглядають налаштування. Ага. Ну, тут ми бачимо, що назви часток можуть відрізнятися. Ми бачимо, що у нас з вами, якщо вигляд будемо редагувати за допомогою едитора, ми опиняємось саме у цьому елементі, да? Ну, тобто тут менше варіантів під налаштування. І ми бачимо, що ці варіанти більш-менш є ідентичними. Так. Домівка і таке інше. Так, з темами ми з вами більш-менш розібралися, як встановлювати та налаштовувати. Їх налаштування приблизно однакове. Є у нас елементи, які можуть нам істотно в інструментах, є редактор темп та редактор плагінів.
В редакторі тем ви можете обрати тему та подивитись код системних часток. Я вам вказав, де вони містяться у структурі файловій, а за допомогою інструментарію, пункт інструменти, обираєте тему та обираєте частки, які бажаєте редагувати. Ну, тобто нижня частина містить ось такий програмний код. Верхня частина містить ось такий програмний код. Ви можете додавати PHP-код, ну не PHP-код, а код шаблону. Тут використовується HTML та деякі системні вподобання. Ви можете редагувати елементи шаблонів, тобто сторінка 404, які блоки вона містить, зайва порожня сторінка, загальна перша сторінка та таке інше, яке містить відповідні елементи. Структуру. Структура виглядає шаблоном ось наступним чином. Тобто нам трошки не вистачає знань для того, щоб розробити власний шаблон. Чому? Ну, ми розуміємо, HTML, CSS, JS, це дозволяє відтворити структуру. Але ми повинні знати саму структуру цього WordPress, структуру його базових модулів, тобто загальні сторінки, новостні сторінки, сторінки записів та сторінки публікацій, структури архівів та таке інше. Тобто, які блоки куди потрібно буде додавати, це потрібно трошки почитати документацію, ну або просто пройти курс молодого бійця з WordPress, і тоді ми зможемо власне шаблони вже відтворювати. Ви можете на власний шаблон перетворити любий вже існуючий, здублювавши його в окрему папку і відредагувавши потрібним чином. Стілі окремо ми можемо редагувати, це простіше зробити, тому що CSS ми вже знаємо, і тут ніяких зайвих блоків самого WordPress немає. Тобто повністю змінити стілі ми зможемо за допомогою інструментарію. А ще, що ми з вами можемо робити? Річ у тому, що у нас є можливість істотно підвищувати зручність користувача при роботі, тобто так звану юзабіліті, яке дозволяє спецблоки з певним функціоналом, які можна розміщувати на різних місцях сайту. Ми вже їх бачили. Ці блоки, коли ми з вами розглядали вигляд, ось тут є, ну, наприклад, щось ми тут бажаємо відредагувати. І ось у нас є блоки та елементи, які ми можемо використовувати. Раніше ці елементи, які ми можемо розміщувати у різних місцях дизайну, називали віджитами. Ну, зараз я бачу, що вони вже так можуть не називатися. Ну, що таке віджит? Це блок, який можливо налаштувати для виконання своєї певної функції на сайті. А це може бути вивід меню рубрик, форми пошуку, підпис, підписка на сайт, якийсь блок реклами, різна інформація з показом погоду, курсу валют, анекдотів та такого іншого. І ці блоки, ну ось блок або віджит соціальних іконок, які ми можемо кудись розташувати. І він якось у нас з вами тут вже буде існувати. Ось він.
і ми можемо зміст цього блоку якось там налаштовувати, редагувати його кольори та таке інше. Перетягати ці елементи, впорядковувати, обирати їх в певних груп розміщувати та таке інше. А я повернусь, зберегу цей елемент. Що нам потрібно знати? Так, це ми все перезглянемо. Значно розширювати не тільки зовнішній вигляд, а й функціонал нашого веб-сайту дозволяють плагіни або розширення. Ось у нас є плагіни, які були за умовченням встановлені. Плагіни, які веде боротьбу з спамом Aximed. Плагін, який там має назву HelloDolly, випадковий рядок, який з пісні нам виводиться. За умовченням ці два плагіна в неактивному стані. Чим більше плагінів у нас в активному стані під час завантаження, тим довше може завантажуватись наш проєкт. Ну, не всі плагіни однакові забирають потужність нашої системи, але ну, зазвичай це приблизно так. Отже, що таке плагін? Це самодостатній обслуговуючий себе функціональний модуль або невеликий звичай легка програма, яка підключається до WordPress і служить для розширення функціональних можливостей WordPress. Модулі WordPress дозволяють істотно розширювати функціонал сайту, використовуючи плагіни, можна створювати контактні форми для сайтів, додати системи оплати, поліпшити оптимізацію для пошукових систем, додавати додатковий шар безпеки, навіть створювати лендинги. І це все за кілька кликів. Існує понад 40 тисяч плагінів, доступних в офіційній базі даних WordPress. Так що є велика ймовірність того, що вирішити поставлену вам задачу, можливо, буде досить вдало. А ми сьогодні з вами розглянемо встановлення спочатку плагіна електронної комерції. Для того, щоб створити власний інтернет-магазин. Ну, взагалі-то є багато додатків з розвитку інтернет-магазинів. Вони можуть бути і пов'язані з WordPress, це може бути і інші варіанти. Ну, ви бачите, що у нас є найбільш популярні елементи. Це додатковий редактор наших сторінок. Має назву класичний редактор. Редактор віджитів, тобто зараз ми вже маємо розуміння, що таке віджит, і для того, щоб більш гнучко редагувати ці елементи, можливо додатково встановлювати ці системи, які нам з вами допоможуть. Ми з вами будемо розглядати плагін електронного магазину, який почав свою роботу з 2011 року. Цей плагін має назву WooCommerce. Взагалі, ви побачите, що на підставі, якщо ми просто Commerce введемо, ви побачите, що декілька варіантів систем електронної комерції ми з вами можемо отримувати. Я бачу, що тут теж щось змінилося.
Вукоморс від Сілма зараз так виглядає те, що ми знайшли. Давайте подивимось більш детальніше, що це таке. Ну, дійсно, це система електронної комерції у нас існує. Що? Ну, давайте спочатку подивимось на кількість встановлень на основі двох оцінок. Дуже-дуже дивно, чому це останнє оновлення 2 дні тому назад, але кількість встановлень чомусь дуже невеличка. Хоча написано більш ніж 900 з плюсом. Зазвичай найбільш популярні плагини, вони містять безліч. 10 тисяч активних, 100 тисяч активних встановлень та таке інше. Спробуємо ось так подивитися на це. Ні, не бачимо інших елементів для того, щоб це знайти. Зазвичай тим плагином, який ми роздивлялися, за ключовим словом commerce, спробуємо подивитись, що у нас тут буде додано. Чомусь лише 8 елементів я бачу. Раніше я мог мати змогу побачити більшу кількість елементів. Зробимо наступний фінтушами. В мене є в інтернеті WordPress. Я спробую на сайті, який має доступ до мережі інтернету, знайти цей плагін. Ось він. Ну тут WooCommerce. Більш ніж 5 мільйонів активних встановлень. Річ у тому, що ми зараз використовуємо локальний веб-сервер. І ви бачите, що використовуючи локальний веб-сервер, не завжди вдається отримати доступ до загальної бібліотеки. До загальної бібліотеки плагінів чомусь. До загальної бібліотеки плагінів ми не можемо достучатися. Зробимо наступне. Перейдемо до плагіну, сторінки плагіну та її завантажимо. Раз уж так пішло чомусь. Ми бачимо, що можливо безкоштовно спробувати цей плагін WooCommerce для WordPress. Нам потрібно буде зареєструватися, зайти та отримати так, чомусь. Так, для чого ми будемо використовувати? Хто ми такі? Так, обрали.
спробуємо безкоштовно це витягти та подивитися, як це буде працювати. Чомусь швидкість не дуже велика під час користування зовнішніми ресурсами. Ну, принаймні вона існує. Так, поки йде завантаження сторінки. Якщо у вас в інтернеті існує цей встановлена система, нам достатньо буде просто натиснути клавішу встановлення. Чомусь ми не можемо так зробити. Не можемо знайти сторінку WooCommerce, використовуючи скільки? О, 1000 елементів. Це вже краще. З них найбільш популярним повинен бути за кількістю встановлень. О, знайшли. Так, встановити. Встановлюємо. Ну, ви бачите, що є незручності деякі, але ми цього року знайшли, яким чином ми можемо позбутися цих незручностей. Зараз йде завантаження блоку електронної комерції до нашого локального серверу. Цей процес вже відбувся. Ми його активуємо. І у нас буде в автоматичному режимі додан повнофункціональний електронний магазин. Під час першого встановлення ми з вами повинні надати нашу адресу. Так, нашу адресу заповнили. Так, ми з усім згодні. Що ми там? Освіта, навчання, електроніка, да? Наприклад, обрали. Якщо ви берете, можливо, використовувати або реальні товари, або завантаження. Завантаження мається на увазі, що ви торгуєте цифровими товарами. Це теж можливо розробляти. У нас може бути тарифні плани, у нас може бути підписки, пакети, настроювані товари та таке інше. Ну, тобто нам система допомагає одразу відтворити щось, скільки там товарів, нічого в інших місцях ми не робимо для себе чи для клієнта. Наприклад, для клієнта додати рекомендовані функції на сайт. Тут вже є функції забезпечення безпеки для підвищення маркетингової складової, співпраці з рекламними кампаніями від Google, пошук, TikTok інтеграція та таке інше. І кожного року тільки функціонал буде поліпшуватись. Наприклад, там будуть додаватись елементи, пов'язані зі штучним інтелектом та таке інше. Отже, ми все це будемо додавати до нашого сайту для того, щоб подивитися. Ну, якщо ви бачите наші методичні вказівки, ну, їх потрібно щороку оновлювати потихеньку, тому що ви бачите, ну, трохи змінився інтерфейс. Змінився інтерфейс взагалі WordPress. Загальне налаштування вони залишились таке саме, але плагіни оновлюються, теми оновлюються, функціонал оновлюється.
та таке інше. Так, що тут відбувається? Ви бачите, що тут у нас WordPress, самі розробники системи дозволяють налаштовувати безліч цікавих елементів, платіжних систем, аналітики та таке інше. Ну, дійсно, повнофункціональний магазин ми з вами отримаємо. Ось, налаштування ми з вами побачили. І тут вже є більша кількість тем. Але ви бачите, що ці теми дуже багато коштують. Майже 100 баксів. Чому? Тому що ці теми вже містять функціонал електронного магазину. Ну, ми скористуємось безкоштовною темою якоюсь ось такою. Ми з вами її оберемо. А, тут взагалі є перемикач між платними та безкоштовними темами. Зараз ми встановимо цю тему, а далі перемикнемося для того, щоб... Так, щось там мене кудись виконуло. Подивимось налаштування. Маю надію, що у нас все це не розсипеться. Так, поки ще не розсипалося. Тема була встановлена. У нас з'явився WooCommerce. Ось тут його головна сторінка. Що ми можемо зробити? Додавати тарифні плани, додавати там товари. Що ми можемо робити? Отримати мобільний додаток електронного магазину. Варіанти доставки налаштовувати та таке інше. Тут навіть статистика є. Все це ми будемо налаштовувати, проходячи певні кроки. Це платні функції. Ми зробимо це пізніше, ну, якщо взагалі будемо ними користуватися. Ну, якщо ми спробуємо їх придбати, ми побачимо, що тут є безліч платних функцій, які поширюють нашу систему. Так, замовлення. Ну, замовлень немає, поки ми з вами базу товарів та покупців не отримали. Є можливість надавати купони, звіти та таке інше. В налаштуваннях. Так, у нас з вами є налаштування. Ми зараз подивимось наше налаштування, яке ми не встигли до кінця перейти. Мова, роздільники, товари, чи є вони, чи їх немає. Сторінка магазину має назву магазин, зображень і таке інше. Кількість товарів на сторінку, методи доставки. Ну, це зазвичай нова пошта, мабуть, наша. Та інші сервіси, які ви можете використовувати. Методи платежів. Ви можете їх перелічити, активувати, але якщо ви забажаєте інтегруватись ось з PayPal, якщо я це розумію, можливо зробити безкоштовно. Але інші сервіси, наприклад, з Privat24, потрібно буде додавати власноруч. Або UnionPay, або інші там Western Union. Це, мабуть, плагіни, які розробник для нас продаватиме будуть. Але це дозволить нам в автоматичному режимі отримувати платежі від наших клієнтів, скажімо так. Тому над цим можливо буде замислитись, якщо ви будете створювати комерційні проєкти. Далі, налаштування облікових записів та конфіденційності.
перелік сповіщень, які в автоматичному режимі нашим клієнтам будуть надсилатись під час додавання замовлень, скасовування замовлень, отримання замовлень, утримання замовлень, виконання та таке інше. Все це ми з вами можемо регулювати, як що нам на пошту буде приходити вам як адміністратору, якщо буде замовлення, буде надсилатись ось такий текст. Ви цей текст можете сам власноруч відкоригувати і куди. Куди це буде відсилатись? Це нам відсилається на нашу почту. Усе інше покупцю відсилається на його почту. Ну, пошту. І ви все це, кольори та таке інше, будете мати змогу коригувати. Далі, інтеграція з додатковими сервісами геолокації. Можливо, підключати зовнішні модулі, які будуть це регулювати. А і ще якісь додатки ми з вами тут. Як працює кошик, методи сплат, карточки облікових записів, способи проплат та таке інше. А ось, що у нас міститься в налаштуваннях. У нас є статус модуля, який демонструє, з чим у нас є негаразди. Якщо є негаразди, SOAP-клієнт не включен цей клас, не дозволяє його застосовувати. Все інше у нас з вами не все інше. Да? Ми не використовуємо захищений протокол. Це ще одне правило та умови користування сервісу. Ми цю сторінку не зробили, не додали, тому теж це є важливим під час продажів. Журнали, інструменти та таке інше. І розширення, які до самого електронного магазину. Тобто у нас є розширення до самого WordPress, а це розширення до електронного магазину нашого. Можливо, буде додавати. А що у нас змінилося ось тут? Майже нічого не змінилося, тому що ми не створилось додаткове менюшка з магазину. Але магазин, мабуть, ну, в даному випадку товарів не містить. Якщо ви надасте туди товарів, у вас буде вітрина, як у звичайному інтернет-магазині. Це ви можете робити у режимі, якщо у вас в Excel є, можливо, товари додавати за допомогою баз даних. Або додавати окремо по одному товару. Усі товари. Ну, бачите, що нічого немає. Під час керування товарами ми повинні створити спочатку категорії. Назва, яка, що у нас? Електроніка якась. Це перший товар, це перша категорія. Другий товар у нас освіта. Пробачте, друга категорія у нас освіта. Додаємо новий товар. Курс 3D курс 3D моделювання. Опис товару. Ну, щось там у нас існує. Я якийсь текст сюди надам, який описує нехай ось
така частка тексту у нас з вами буде. Це у нас товар до категорії освіти. У нас є щось, що ми можемо використовувати в якості логотипу до нашого елементу. Встановили зображення товару, опублікували цей товар. Додали новий товар. Це у нас персональний комп'ютер для дизайнера. Щось там, що описує цей персональний комп'ютер. Ну, я тут просто звичайний текст додам. Категорія електроніка. І ми з вами додамо зображення товару. Ну, щось. Нехай ось така штука буде. І ми з вами це теж опублікуємо. Після того, як ми це зробили, у нас з вами на сторінці магазину повинна з'явитись ось декілька товарів. І методи їх сортування. Ну, бачите, що тут я ось тут не дуже гарну річ зробив, чомусь не відображається для цього товара це зображення. Ну, воно є некоректним просто. Але ви зрозуміли, як наповнювати. Ось бачите, є головна сторінка. Сторінка магазину. Коли ви обираєте товар, а тут ви бачите категорії товарів. Це категорія освіти. А ті були категорії з чогось ще. Ось, якщо цих категорій буде достатньо, ми можемо тут отримати щось, з чим ви, в общем-то, звикли працювати. Ось таку структуру. Ну, просто ми її вручну будемо наповнювати. І отримаємо і каталог, і категорії, і таке інше. Це все, я думаю, що більш-менш нам з вами зрозуміло. Ми трошки до товарів, а вже ж потрібно було надати цену. Редагувати. Чомусь я про це не подумав, що ось у нас є звичайна ціна, це ціна із знижками, да? Методи, чи є в наявності, чи нема, методи доставки, атрибути, навіть з Пінтересту можливо підтягнути ці елементи, так ми з вами оновимо ціну для цього товару. І оновимо ціну для цього товару. Ось так. Ми вже на цій сторінці будемо бачити, мабуть, да, ось. Коли є розпродаж, у нас з вами буде тут відповідна позначка.
А вже ж усі зображення до ваших товарів повинні бути певним чином підготовлені, мати однакові розміри, однакову стилістику для того, щоб дизайн сайту не спотворювати. Так, ми з вами попрацювали та встановили додаткові плагіни. Наступного разу ми вже, як спеціалісти, які мають свій власний бізнес, свій власний інтернет-магазин, подивимось, як же просувати наші товари та послуги через мережу. Чим можливо користуватися, як аналізувати цю діяльність та таке інше. А на сьогодні я вам дякую за увагу.